9:00 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 10 тисяч інфікувань ковідом зареєстрували в Україні минулої доби. Від ускладнень померли 254 людини. Ушпиталили напередодні 3 тисячі хворих. Найбільше нових заражень на Харківщині, Львівщині та Дніпропетровщині. За весь час пандемії коронавірус виявили у понад 1 700 000 українців. Померли 34 тисячі. Щеплення зробили майже 292 тисячі громадян. Від сьогодні у столиці повний локдаун. Усі навчальні заклади, спортзали, заклади культури зачинені. Ресторани працюватимуть лише на виніс. У громадський транспорт пускатимуть винятково за спецперепустками. Їх випустили близько 400 тисяч. Перевозитимуть лише працівників підприємств критичної інфраструктури. Нагадаю, вперше транспорт у столиці зупинили рік тому під час першого суворого карантину. Нинішні обмеження запровадили до 16 квітня. Нині в Україні 10 регіонів і Київ у червоній карантині. Зоні. Перевірки та штрафи на 34 тисячі гривень чекають столичні офіси у період локдауну. Керівник головного управління Держпродспоживслужби Києва Олег Харубан анонсував масштабні інспекції дотримання карантинних норм. Працедавців штрафуватимуть за порушення протиепідемічних правил у закритих приміщеннях. Рейди обіцяли розпочати вже сьогодні. Під час карантину відчутних збитків зазнають кафе і ресторани, заклади змушені закриватися, і хтось уже не відновить роботу. Як змінився ресторанний бізнес в часи пандемії, дізнавалися наші кореспонденти. Пандемія вплинула на всі сектори економіки та чи не найбільше вдарила по ресторанному бізнесу. На сьогоднішній день залишилися у розбитого корита, і все те, що відбувається, ну, к сожалению, приходиться на виїжджати. Володимир – власник кількох нічних ресторанів у столиці. Розповідає, кризу відчули під час першого локдауну минулої весни. Тоді заклади громадського харчування змушені були зупинити свою діяльність. Потім запровадили карантин вихідного дня і обмежили графік роботи до 22-ї години. А у нас заведення нічного типу, де люди хочуть праздновать дні рождения свої, там, свадьби, праздники. Зберегти бізнес за таких умов Володимиру не вдалось. Усі заклади довелось закрити. Втім, варіанти працювати таки існують. На виніс і в режимі доставки. Такий вихід знайшли у цьому ресторані. Це маленька частина нашої услуги. Це тільки дає можливості утримати людей, які стоять на процесі. Які ті гроші можуть йти нашому персоналу. Карантин запровадили, але орендну плату ніхто не скасовував. Власник закладу розповідає, раніше орендодавці йшли на поступки. То зараз другий розговор ми слухаємо, що ваш формат просто не робочий. Ресторани не працюють. Ми краще здадимо супермаркет, аптеки, чим ми будемо вам здавати. Середній шек ресторану, який продає їжу із собою, лише чверть від стандартного, коли заклад працює в нормальному режимі, підрахували експерти. Ірина – власниця столичної кав'ярні. Переконана, працювати невигідно навіть на виніс. На одній каві просто далеко, як так сказати, не заїдеш, тому що зараз в наш час оренди дуже немаленькі, і на одній каві це треба обслуговувати дуже велику кількість людей для того, щоб щось заробити. Прибуток кав'ярні зменшився щонайменше удвічі, розповідає власниця. Тож на період карантину заклад закрили. Втім, експерти стверджують, потерпають не лише власники ресторанного бізнесу. Найбільше і найгірше потерпають ті люди, які, власне, працювали в тих ресторанах, тому що якщо ресторатор просто має збитки, то тим людям просто немає за що жити. Сумну статистику оприлюднили аналітики. За минулий рік через локдаун та карантинні обмеження з ресторанної карти України зникли майже 4 тисячі ресторанів, барів та кафе. Загалом ресторанний ринок втратив 6 мільярдів гривень, а це третина його обсягу. Тетяна Радченко, Олексій Шматов, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. Минулої доби бойовики один раз обстріляли позиції об'єднаних сил з гранатометів і стрілецької зброї. Противник накривав вогнем в районі Південного. Втрат в українському війську немає. Місія ОБСЄ фіксує переміщення великої кількості російського озброєння неподалік лінії розмежування. Почастішали і випадки, коли патрулям місії забороняли проїзд через блокпост бойовиків. Російські окупанти продовжують дистанційно мінувати території на передовій. На вихідних бойовики запустили у бік позиції Збройних сил дитячий літачок, начинений вибухівкою. Коли військові намагалися підтягнути його гаком, той здетонував. Минулося без потерпілих.
Під Шумами бойовий медик під ворожим кулеметним вогнем врятувала пораненого. Сталося це минулого тижня. Тоді там загинуло четверо українських військових. Дівчину керівництво бригади представило до нагородження орденом Богдана Хмельницького. Шуми – невеличкий хутір на околиці окупованої Горлівки. 3 роки тому українські війська з боями взяли під контроль цей населений пункт і замкнули кільце безпеки навколо шахтарського міста Торецьк. Але останнім часом з Шумів ледь не щодня надходять тривожні новини. В принципі, вже після того сумнівів вже ніяких немає, що з цієї, ну, з цієї сторони, іменно з Будукачки, бо там досить зручна для них, скажімо, позиція. Це територія, захоплена противником. В цегляній споруді – насосна станція. Вона качає воду для мешканців як окупованої, так і звільненої частини Донбасу. Днями саме з цієї будівлі ворожі снайпери цинічно розстріляли українських саперів. Наші військові мали знешкодити заборонені російські протипіхотні міни ПОМ-2. В тилу наших передніх позицій інженерна група здійснювала пошук. Можливий пошук і за умови, за необхідності знищення цих самих помок. 4 загиблих, 2 поранених. Світлана – скромна, неговірлива дівчина, бойовий медик. Це вона, ризикуючи власним життям, витягла важко пораненого бійця, якого розстрілювали російські снайпери. Так, писали дуже багато людей. Навіть в інстаграмі мене знайшли. Дякують. Дуже багато слів вдячності. Ну, пишуть, що я там герой. Ну, таке мені трошки. Світлані 24 роки. За фахом лікарка-реабілітолог. Я й не мала навчатися на медичного працівника. Я мала вчитися на вчителя світової літератури. Рівненська область, рідне село Світлани. Це мама Світлани, пані Людмила. Про те, що дочка під кулями рятувала поранених, дізналася тільки з новин. І ледь не зомліла. Потім перезвонила, кажу: «Свята, що у вас там робиться?» Вона почала плакати. Це ж могла вона там загинути, своє життя там залишити. Так я не знаю. Тендітна, невисокого зросту, вагою 48 кілограмів. Світлана тягла з поля бою чоловіка вдвічі важчого за себе. Роботою бойового медика вражені навіть досвідчені лікарі. 65-й військовий мобільний госпіталь. Тут оперували пораненого, якого Світлана витягла з того світу. При виїзді нашої бригади до ОСБ пацієнту вже була надана медична допомога, зупинена вся критична кровотеча. Ну, по суті, врятований. Врятований, так. Про подвиг Світлани знають не тільки в її рідному селі, а й далеко за його межами. Командування частини приставило дівчину до ордена Богдана Хмельницького. Дуже пишаюся, що в мене така дочка. Але хочеться, щоб вона швидше звідти поїхала. Але війна триває, і Світлана каже, вона тут, разом із солдатами, виборює собі країну, яку ніколи не покине. Я народилася в Україні, тут мої батьки, рідні. Іншого місця проживання для себе я ніколи не бачила. З Донеччини. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Нові домівки до прильоту лелек змайстрували енергетики Рівненщини. Так хочуть берегти птахів від уражень струмом, а мережі – від пошкоджень. Адже чорногузи на електроопорах вимощують свої гнізда, і вони падають і обривають дроти, знеструмлюючи цілі села. Про лелече – квартирне питання, розкаже Сніжана Сідорук. Село Вілля, глибинка рівненського Полісся. Щороку сюди додому повертаються до півсотні лелек. Птахи звикли жити поблизу людей, і місцеві з нетерпінням їх чекають, адже сусідство з буслами – гарна прикмета. Все життя вони тут, скільки я пам'ятаю. Раніше на хатах сиділи, тоді солом'яні кришки, вони сиділи на хатах. А зараз вже сидять на дротах. Лелеки останніми роками облюбували електроопори. Ось на цій родинне гніздечко облаштовували не один рік. Потрудились на славу, намостили гілочок, трави і глини на 500 кілограмів. І такі важкі кубла, кажуть енергетики, запросто можуть обвалитися. Неділі 3 назад падіння
кубла лелеки, яке призвело до обриву проводів і обесточення споживачів цього села. Для того, щоб не загинули люди або не сталося нещасних випадків, відключаємо лінії високовольтні. Щоб уникнути аварійних ситуацій, енергетики роблять лелекам ремонт. Для цього старе гніздо розбирають. Та переносити насиджену буслами домівку не можна, кажуть зоологи. На новому місці птахи не житимуть, тому фахівці замість знесеної облаштовують іншу – сучасну лелечу оселю. Для цього над стовпом монтують металевий каркас, а потім його вимощують гілочками зі старого гнізда. Демонтовували на землю повністю старе кубло, встановили і підняли назад ті самі частинки, так сказати, кубла назад, щоб... щоб навіть лелекай не догадався, що там щось ми йому були присутні. І вони повинні там поселитися і жити. Такі модернізовані оселі цілком безпечні для пернатих, запевняють фахівці. В оновлених гніздах лелеки не травмуються, а в домівках селян не зникає світло, бо лінії електропередач не рвуться. Від падіння важезні кубла тепер захищають міцні штучні платформи. Життя заставило нас іти на зустріч природі. В тому році порядка 50 гнізд встановили, і вже навіть є по Дубровицькому районі там, десь процентів 70, що вони поселяються і виводять потомство. І зараз цю практику ми, звісно, продовжуємо. Зараз вже вони прилетіли, відповідно, ми вже не будемо чіпати. Такі гніздові платформи рівненські енергетики встановлюють уже 2 роки. Їх виготовляють самотужки, а доки трудилися над ними у віллі, на околицю села злетілися майже 500 лелек. Ймовірно, саме на них цьогоріч чекає новосілля. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. За добу у світі інфікувалося майже 500 000 людей. Найбільше в Індії – понад 100 тисяч. Друге місце у Франції – близько 60 тисяч. На третьому – Туреччина – 40 тисяч. У США, де 37 тисяч нових хворих, фахівці заявили про 4-ту хвилю епідемії. Серед її ознак – поширення британського штаму та інфікування дітей. Загалом від початку пандемії у світі заразилося майже 132 мільйони людей. Понад 2 мільйони 800 тисяч померли. Скандал на Майорці. Сімейний лікар з Німеччини видавав відпочивальникам сертифікати про негативний результат тесту без проведення аналізів. За кожну довідку вимагав 80 євро. Острів – одне з улюблених місць відпочинку для німців. За останні тижні туди вилетіли тисячі туристів, але для повернення в Німеччину в них вимагають негативний тест на ковід. Ті, в кого позитивний результат, мають відбути карантин у спеціальному готелі. Сам лікар відмовляється коментувати звинувачення проти нього. Частина американців протестує через карантинні обмеження. Люди влаштовують гучні вечірки та знімають маски. А психологи вже запровадили термін, яким це пояснюють. Дмитро Онопченко продовжить. Весна змінила Вашингтон. Місто у білих полюстках квітучих вишень. І настрої геть інші. На вулицях вперше від початку епідемії так багато людей. Прогулюються, фотографуються, відпочивають. На галявині навколо Конгресу численні пікніки, яких тут від минулої весни не бачили. За такою погодою дійсно хочеться дихати на повні груди і, відповідно, зняти маску. Жителі Вашингтона так і роблять. Втім, це свято неслухняності не тільки тут, у столиці, а й по всій Америці. А це знаменитий Майами-Біч у Флориді. Через неможливість виїжджати за кордон, курорт запакований. Так що ані номерів в готелях, ані місць у ресторанах вже немає. Так круто, шкода лише, що нам обмеженнями відпочинок намагаються зіпсувати. Відтягнутися по кайфу біля океану. Збирається так багато охочих, що місцева влада, небачена справа, комендантську годину запровадила. Але припиняти вуличні вечірки ніхто, звісно ж, не хоче і доходить до сутичок. Це, хоч і дуже схоже, геть не чергові протести Black Lives Matter. А протистояння копів з туристами? Ідіть же звідси! І такі настрої по всій Америці. Психологи навіть новий термін запровадили, яким це пояснюють. Втома від карантину. Коли люди настільки божеволюють від постійних обмежень, що мозок просто відмовляється всерйоз це сприймати. Більшість епідемій, згадати ту ж іспанку, тривали 3 роки. Тож ми лише посередині, це зовсім не кінець. Навіть за умов масової вакцинації. Але люди шалено втомилися.
Вчені кажуть, нехтування обмеженнями – це вже не недбалість, а нова соціальна хвороба. Поганих новин по телевізору за цей час було так багато, що психіка вмикає захист і підсвідомо зменшує небезпеку. Цим же синдромом втоми пояснюють і рішення влади окремих штатів, того ж Техасу, взагалі скасувати масковий режим. Мовляв, чиновники теж люди з діагнозом. Відмову від ненависного символу карантину люди навіть у барах святкували. Так, тепер нам можна бути без масок і не треба дотримуватися усіх ковідних мандатів. Техас це так масштабно святкує, що за один день 10% усіх моїх алкогольних запасів розкупили. І попри жорстку критику центральної влади і протести лікарів, мовляв, все це зарано, приклад Техасу надихнув інші міста і штати. Ось чому і вашингтонські вулиці переповнені порушниками. Адміністрація Байдена налаштована на обмеження щонайменше до осені, але люди самі собі дали поблажку. І тепер величезне питання, як цей новий синдром втоми на епідемічній ситуації позначиться. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Повені забрали півсотні життів в Індонезії. Рясні зливи призвели до підтоплень і сувів на сході країни. Під купами бруду опинилися десятки будинків. Окремі будівлі просто змило. Також зруйновані мости і дороги. Через переливи дамб підтоплені 10 тисяч домівок. Рятувальні операції тривають. Повені та суви в сезон дощів – часте лихо в регіоні. На думку екологів, усе через вирубування лісів. І в зоні ризику живе 125 мільйонів індонезійців. Це майже половина населення країни. У Флориді надзвичайний стан. Витік токсичних стічних вод у затоку Тампа загрожує екологічною катастрофою. Аварія сталася на резервуарі із відходами на території колишнього фосфатного заводу. Якщо тріщина збільшиться, до океану може потрапити понад 3,5 мільйони кубометрів радіоактивної отрути. З огляду на це, жителів прилеглих будинків евакуювали. Місцева влада намагається зарадити лиху, відкачуючи воду та прокладаючи рівчак для контрольованого стоку. У Болгарії пройшли парламентські вибори. За даними екзитполів, політсила чинного прем'єра Бойка Борисова набрала 25% голосів. Очільник уряду вже заявив, що шукатиме союзників, щоб сформувати стабільну коаліцію. Позиції партії та її партнерів по більшості, націоналістів, торік істотно похитнулися через корупційні скандали. Офіційні результати виборів, як очікується, мають оголосити у вівторок. Упродовж 30 років корупція корупцією поганяла. Корумповані політики змінювали корумпованих політиків. Сьогодні ми прийшли, щоб проголосувати за молодих людей. Сподіваюся, що прекрасні сонячні дні таки прийдуть до нас, і ми побачимо світло в кінці тунелю. У Китаї будують найдовший в країні автомобільний тунель під водою. Майже 11 кілометрів. Прокладають його під озером Тайху на сході країни. Він стане продовженням магістралі Чанчжоу-Усі. Нова підводна дорога запрацює вже наприкінці року. А от найдовший у світі підводний тунель спорудили в Японії. Його довжина 23,5 кілометри. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.